9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 285 нових заражень ковідом за минулу добу в Україні. Ушпиталили напередодні майже 400 хворих. 9 людей померли. Найбільше інфікувань у столиці. Від початку вакцинальної кампанії проти коронавірусу щепилися 1 900 000 українців. Майже 310 тисяч нових ковід-заражень виявили у світі минулої доби. Найбільше в Індії, Бразилії та Колумбії. На тлі поширення ковід-штаму Дельта стрімко зростає кількість хворих в Індонезії і Росії. Загалом із початку пандемії коронавірусом інфікувалися 181 мільйон людей. Померли майже 4 мільйони. В Україні офіційно підтвердили лише 2 випадки зараження штамом Дельта. Утім, за словами лікарів, інфікованих може бути значно більше. Чи готова наша країна до нової хвилі? Дізнавалася Анна Філь. Цього тижня в Україні офіційно зафіксували перші 2 випадки інфікування Дельтою. Їх виявили у людей, які повернулися з Росії. Кордони з сусідами поки що відкритий. Авіа і залізничного сполучення немає, а от автобуси курсують наповну. Наша знімальна група на одній з автостанцій Києва. Сюди щодня прибувають рейсові маршрути з різних російських міст. 5 часов ми границю проходили, автобуси там і на Молдову, і на Львов, і з Москви йдуть. Много, люди їздять. Поки що єдине обмеження для росіян – негативний ПЛР-тест. Без нього в Україну не впускають. А от українцям на батьківщину в'їзд вільний. Та вже з 2 липня в'їзд в Україну стане жорсткішим. Усі, хто прибуватиме з Росії, Індії, Британії та Португалії, де вирує новий штам ковіду, здаватимуть тести просто на кордоні. Це будуть швидкі аналізи на антиген. ПЛР, зроблені за 72 години, вже не підійдуть. Безумовно, що міграцію населення ми не можемо зупинити повністю. І безумовно, що цей перелік країн, щодо яких будуть введені такі додаткові заходи, він буде переглянутий. Суворий карантин поки не запроваджуватимуть. Натомість у МОЗі вкотре закликають щеплюватися. Щоправда, наскільки ефективними будуть вакцини проти індійської дельти, поки що невідомо. Як будуть вакцини захищати від нових штамів, ми не знаємо. Імунітет наш, звичайно, буде добре захищати, вже відомо. Що, напевно, знаємо про дельту, цей варіант більш заразний за інші штами. Коефіцієнт розповсюдження десь біля 1,4-1,5 разів більше, ніж у звичайних штамів не мутованих. Це значить, що одна людина здатна заразити більше людей. За спостереженнями європейських медиків, у хворих зі штамом Дельта рідше пропадав нюх. Частіше з'являлися нежить і біль у горлі. Також вірус вражає шлунковий тракт, можлива діарея. У найбільшій небезпеці – пацієнти з хронічними хворобами. Тяжесть заболівання ковідом зв'язана не штамами, а то, на яку почву попадає коронавірус. Якщо та слаблений імунітет болезнями хронічними, то чоловік буде боліти тяжелее. Хоча офіційних випадків дельти в Україні лише 2, скільки їх насправді – невідомо. У Національній академії наук не виключають, що дельта вже давно гуляє Україною. Але чи призведе це до нової хвилі заражень, поки що прогнозувати не береться ніхто. Можна було б робити якісь оцінки, якщо б ми знали, скільки зараз дельти в Україні є. Чи 0,1%, чи 5%. Це була велика різниця. Наразі у нас такої інформації немає. Новий ковідний сплеск медики і науковці чекають восени. Адже це сезон усіх вірусних захворювань. Анна Філь, Ірина Діченко, Сергій Єрьомінко, Василь Мінощуков, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». У ВОЗ повідомили, ковід-штам Дельта передається від людини до людини впродовж 5-10 секунд. Для зараження іншими штамами треба близько 15 хвилин контакту з хворим. В Ізраїлі індійський різновид зафіксований і серед вакцинованих. За інформацією тамтешнього МОЗу, близько 90% нових заражень найімовірніше викликає саме Дельта. Одного військового поранено внаслідок ворожих обстрілів на сході України. За попередню добу противник 4 рази порушив режим тиші. Зокрема, з мінометів 120-го і 82-го калібрів атакував українські позиції поблизу Шумів. А неподалік Старогнатівки та Водяного бив із гранатометів та стрілецької зброї. На півночі Луганщини наші захисники знешкодили ворожий безпілотник. Про всі порушення повідомили представників ОБСЄ.
У Чорному морі сьогодні стартують міжнародні військово-морські навчання «Сібриз-2021». Це наймасштабніші тренування за останні десятиліття. Від України в них візьмуть участь понад 20 кораблів і 40 літаків. Половину особового складу становитимуть саме українські армійці. А радниками і спостерігачами будуть приблизно півсотні військових із 17 країн світу. Докладніше Світлана Чернецька. Такого в історії навчань «Сібриз» ще не було. 32 країни-учасниці, 5 тисяч офіцерів, 40 військових літаків, 32 кораблі. Одеса, саме тут відбудеться церемонія відкриття «Сібризу». А за кілька днів уздовж причалів морвокзалу вишикуються кораблі країн-учасниць. Це дуже правильно для повищення своєї боєготовності, оскільки ми як-то так вийшло, що не мирно живемо зараз. Как-то красочно, что ли. Ну, все-таки Одесса – морской город, и я считаю, что это очень необычно и здорово. Те, що буде незвично, немає сумнівів, бо цього року це будуть наймасштабніші навчання країн-членів НАТО і партнерів Альянсу. На Чорне море вони з'їжджаються, щоб разом тренуватися і відпрацювати спільні міжнаціональні операції. Український флот учиться діяти за стандартами НАТО. Офіцери відточуватимуть навики ведення війни одразу у кількох напрямках. Це будуть бойові дії на суші з переходом у воду, водолазні навчання, протиповітряна і протипідводна оборона, пошук рятувальні роботи. «Сібриз» уперше провели 1997 року як спільний проект України та Штатів. Та цього разу демонстрація сили та солідарності надвидовищна. Своїх представників делегують із 6 континентів – від найближчих сусідів Польщі та Болгарії і до Австралії, Канади, Японії та Південної Кореї. Сполучені Штати представлятиме знаменитий 6-й флот. Він відповідає за безпеку у Середземному морі. Росія ж один єдиний раз взяла участь у навчаннях – через рік після заснування. А з 2008-го від часу розширення та залучення більшої кількості країн НАТО – вважає «Сібриз» антиросійськими. Мовляв, це відпрацювання агресії проти Москви. Загалом рекордномасштабні навчання триватимуть майже 2 тижні. Маневри будуть масштабними не лише кількісно, а й географічно. В Одесі, Очакові, Дністровському лимані, Кінбурзькій косі та в дельті Дунаю. До Одеського порту одним із перших уже зайшли 2 грузинські військові катери – «Очамчирі» і «Діоскур». А в Чорне море вже ввійшов ракетний есмінець ВМС США USS Ross, який теж братиме участь у «Сібриз». Світлана Чернецька, Андрій Анастасов, Ірина Розова, телеканал «Інтер». Україна відзначає День Конституції. Щоб її ухвалити, депутати не виходили з сесійної зали майже добу. Через 23 години безперервних дебатів у ніч проти 28 червня 96-го 315 народних обранців таки проголосували за основний закон. І в його першій статті Україну визначили як суверенну і незалежну демократичну соціальну правову державу. Сьогодні, з нагоди 25-ї річниці свята, по всій країні відбудуться урочистості. О 10-й годині ранку на площі Конституції у Києві піднімуть державний прапор і встановлять пам'ятний знак «Тризуб». Завершить святкування світлове шоу о 9:30 вечора. На Черкащині від удару блискавки загинули 2 людей. Це 23-річний хлопець і 55-річна жінка. І ще одна жінка в лікарні. Усі вони відпочивали біля річки, коли почалася гроза. Від зливи сховалися під дерево, і саме в нього поцілила громовиця. Сьогодні більшість регіонів України накриє негода. Дощі з градом прогнозують у східних, північних областях. А в Києві надзвичайники оголосили жовтий рівень небезпеки. Жителі однієї з багатоповерхівок на столичних Позняках не можуть завершити роботи з енергоосучаснення свого будинку. Усе через те, що міська програма співфінансування 70/30 забуксувала. Люди власним коштом встановили сонячні панелі, насоси. На решту мала дати міська скарбниця, та грошей досі немає. Даніїл Снісар розбирався в цій темі. Зробити свій будинок енергоефективним жителі цієї столичної багатоповерхівки вирішили ще у 2015 році. Тоді й взяли участь у місцевій програмі з енергомодернізації. 70% від вартості усіх робіт покрив міський бюджет. 30% зі своєї кишені заплатили жителі будинку. У домі встановили двері, що зберігають тепло, фасад утеплили мінеральною ватою. І це, каже голова ОСББ, дозволило зменшити їм споживання тепла у понад 2 рази. Средний показатель потребления тепла в доме или стоимость там, зашкаливает в Киеве за 30 гривен за метр. У нас же он около 10.
а некоторые отбиваются пяти, которые при помощи батареи. Терморегулятор на каждой батарее, распределитель тепла на каждой батарее, что позволяет, утеплив дом, меньше потреблять тепловой энергии и, как следствие, прикручивать свои батареи. І це не межа економії. Стіна цього 400-квартирного будинку від 1 до 18 поверху викладена сонячними панелями. Їх 135 загальною потужністю понад 38 кВт. Ними повністю вкритий і дах однієї з секцій. У кінцевому результаті будинок має перетворитися на систему замкнутого циклу. Це сонячні панелі не тільки на стінах, але й по всій криші. Це теплові насоси, які генерують всю энергию, все тепло, которое вот с канализационных труб, с труб горячей воды, они полностью снимают все это тепло, передают, догревается там процентов 10-15 электричеством, опять же, тем электричеством, которое добывают солнечные панели, солнечные батареи. И получается горячая вода. За попередніми підрахунками, вкладені кошти окупляться за 5 років. Та поки що це лише в перспективі. Бо у міста на втілення енергоефективних планів забракло грошей. Хоча готовність об'єкту – 70%. Третій етап проєкту не завершен. Вже другий рік підряд. В місті знаходяться інші пріоритети і не знаходять можливості профінансувати окончання проєкту. В ОСББ зазначають, перепони в реалізації проєкту почалися ж одразу на початку його реалізації. Кивають ще на недосконалість і складність програми. По-перше, буде визначено переможця конкурсу не за якістю, а за вартістю. І відповідно, у вас виникне питання до того обладнання, яке буде запроєктовано, і чи буде це саме, скажімо, сучасне обладнання, і чи воно буде дійсно енергоефективне. Через 3 роки, 4 експлуатації бажано взагалі ввести в зміни в законодавство, які передбачали би не тільки цінову, скажімо, політику щодо проведення тендеру, що це саме менша ціна, а й якісні показники, які б гарантували доступ до запчастин, сервісу тих систем. Тож поки що усі ці панелі – лише експонати пристоюють без роботи. Фахівці побоюються, у разі якщо місто не знайде кошти на дофінансування, усе встановлене обладнання – насоси, фільтри, підігрівачі – з плином часу перестануть відповідати вимогам енергоефективності. І з появою нового, більш сучасного, це ОСББ не зможе претендувати на бюджетне фінансування. Даніл Снісар, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». В Одесі обвалилася частина старого заводу на вулиці Скісна, це в районі Молдаванки. Напередодні ввечері впали шмат даху і фасадної стіни. На місце одразу прибули рятувальники, постраждалих під завалом вони не виявили. Щоб цегла і бетон не сипалися на перехожих, надзвичайники провели роботи з демонтажу. Що спричинило руйнування, поки невідомо. До 9 зросла кількість загиблих внаслідок обвалу будинку в американському штаті Флорида. З-під руїн дістали тіла ще 4 мешканців. Нагадаю, минулого четверга в окрузі Майами-Дейд упала частина 12-поверхової будівлі. Під завалами досі перебувають понад 150 людей. До їхніх пошуків, окрім місцевих, залучили також рятувальників з Ізраїлю та Мексики. Мер округу Майами-Дейд попросила допомоги з-за кордону. До нас уже приїхали рятувальники з Ізраїлю та Мексики, які допомагатимуть у пошуках нашим загонам. Люди хочуть знати, що сталося з їхніми рідними. Сім'ї страждають, однак процес пошуку дуже повільний і складний. На це варто зважати. У німецькому місті Горнбад-Майнберг обвалився балкон багатоповерхівки. Там саме була молодіжна вечірка. На майданчику одночасно прибували до 10 гостей. 5 з них серйозно травмовані. Одна людина в критичному стані. До спецоперації залучили 70 рятувальників. Попередньо не витримала навантаження дерев'яна підлога балкона. Потужний вибух стався у столиці Бангладеш, Дацці. За останню інформацію, загинуло щонайменше 7 людей, ще понад півсотні зазнали поранень. Вибухнуло на 1-му поверсі 3-поверхового будинку, де були крамниці та заклади харчування. Руйнувань також зазнали 7 сусідніх будівель і кілька автівок, припаркованих неподалік. Поліцейські припускають, причиною міг стати витік газу. Версію теракту не розглядають. Нині на місці працюють рятувальники, бо під завалами можуть бути люди. В Албанії влаштували стрілянину через пляжні лежаки. Посварилися власники сусідніх готелів у містечку Пула-Плаж. За даними ЗМІ, вони не поділили територію, де встановлювали шезлонги для туристів, тож взялися за зброю. 4 людей загинули, 2 поранені, серед убитих 2 брати. Поліція вилучила зброю, наразі вивчають записи відеокамер, щоб з'ясувати деталі цього інциденту.
У Палестині з'явився готель для домашніх улюбленців. Незвичний заклад назвали невибагливо палацом для тварин. Як там ведеться чотирилапим, розкаже Катерина Кравець. Ця компактна будівля на схилі міста Бірцейт – перший готель для хатніх улюбленців на західному березі річки Йордан. Його власник каже, просто створив те, у чому сам мав потребу. Усе моє життя в мене були собаки та інші домашні улюбленці. І щоразу, коли треба було кудись поїхати, поставала проблема, куди їх подіти. Ніхто в нашій країні не надавав таких послуг, а в мене був цей шмат землі на схилі, тож я вирішив звести тут такий собі готельчик для хатніх тварин. Спочатку чоловікові довелося долати чимало труднощів, зокрема, порозумітися з рідними. Для мене це була справжня пригода. Коли вперше сказав про свій намір родині та друзям, вони почали з мене кепкувати, назвали це дурістю. Але зрештою змінили свою думку, коли готель став популярним серед місцевих. Поки власники тварин у від'їзді або заклопотані власними справами, їхні улюбленці в надійних руках. Тварин тут не лише погодують, а й за потребу скупають та підстрижуть. При готелі також є ігровий майданчик, де чотирилапі можуть розім'яти м'язи або просто відпочити на свіжому повітрі. Це корисний проєкт і дуже зручний. Особливо для людей, у яких з'являються термінові справи і вони не можуть узяти з собою собаку. Я рада, що у нас з'явився такий заклад. Справи в готелі йдуть настільки добре, що власник невдовзі планує спрямувати частину прибутку на допомогу безпритульним тваринам. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Кім Чен Ын схуд. На північно-корейському телебаченні присвятили цілий сюжет цій темі. Там наголосили на втраті ваги лідера КНДР і заявили, стан здоров'я Кім Чен Ына викликає занепокоєння. Також працівники державного телеканалу провели опитування серед пересічних громадян. Один з респондентів висловився, що болить серце і виступають сльози, коли люди бачать виснаженого лідера. Наразі невідомо, що спричинило схуднення Кім Чен Ына, власне бажання чи наслідок хвороби. Китайська космічна агенція оприлюднила відео з марсоходом Чжужун. Він висадився на червону планету в середині травня. Апарат наразі досліджує марсіанську рівнину Утопія. На відміну від роботів НАСА, цей марсохід оснащений також сканером і здатний відшукувати воду або кригу під поверхнею. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку. We'll be right back.